корупцію, до речі, називають однією з головних проблем України поряд із війною. І корупцію, і вплив, чи втручання, та й втручання, і вплив так званих олігархів на владу. Цього тижня відбулася відставка Ігоря Коломойського з посади голови облдержадміністрації Дніпропетровської. І дехто зітхнув з полегшенням. Нарешті закінчився конфлікт у вищих ешелонах влади. Дехто запитує, а чи всі конфлікти припинені, чи поставлено вже зовсім точку, і чи влада буде далі проводити свою політику, тобто, чи отримує держава дивіденди з «Укрнафти», чи буде доведено до кінця розслідування вбивства офіцера СБУ, у якому звинувачують людей, причетних до так званої команди Коломойського. І от мене, як киянина, до речі, і багатьох моїх знайомих в Києві, хвилює питання, а хто відповість за захоплення озброєними людьми будівель в самісінькому центрі міста і за проїзд нашим містом броньованої техніки без жодних санкцій? Дуже дякую вам за це запитання. Перш за все, я хотів би, щоб це ніяк не виглядало як конфлікт всередині влади. Я цього не допущу, як президент країни, як гарант Конституції. Ключова позиція, з якої я зараз виходжу, це деолігархізація країни. Якщо ми намагаємося побудувати в державі порядок, вони намагаються побудувати в державі хаос. І це всі ж позиції, які ви зараз наголосили, і мікшування приватного бізнесу з державним, і дивіденди «Укрнафти», і вбивство співробітника СБУ, і пересування збройними колонами – це все хаос, який я терпіти не буду. І саме тому, коли що передувало цим позиціям? Перше, Верховна Рада, включно з нашою фракцією, проголосувала закон, який 23 роки до цього держава і парламент проголосувати не міг. Це закон так званий 50+1 акція, який повертає контроль державі над своїми підприємствами. Незалежно від того, хто з того боку стоїть. Ще раз підкреслюю, незалежно. Бо мова йдеться абсолютно не про прізвище. Що відбулося далі? Уряд прийняв рішення щодо прозорої зміни керівництва державного підприємства. Це рішення мало бути реалізовано. І інша справа, що призначення нового керівника тепер буде відбуватися на прозорому конкурсі. Так само це стосується «Транснафти», це стосується «Укрнафти», це стосується всіх привабливих державних підприємств. Ключове, що ми тут маємо зберегти – це довіру. Третя позиція – це є пересування озброєних людей. Звичайно, що коли туди за моїм дорученням приїхали, то вже нібито там зброю поховали, і вони думали, що це, як завжди, комусь зійде з рук. Ви бачили мою заяву, міністр внутрішніх справ це прийняв до виконання. І позиція перша – вони були роззброєні. Позиція друга – всі охоронні компанії, документами яких вони були прикривалися, були позбавлені ліцензій, дуже короткий термін, не потім, а одразу ж. Всі, хто прикривалися мисливськими квітками, що у нас це нібито мисливська зброя, і версія, яка була заздалегідь заготовлена, що ми щойно поверталися з полювання, і ось нас тут зараз викликали, тому ми поїхали на роботу, вона більше не працює. І мисливська зброя і дозволене її зберігання були вилучені. І ми не дозволимо більше повторення хаосу ні в Києві, ні в будь-якому іншому місті. Щодо броньованих автомобілів. Вони мають бути відправлені на штрафплощадку, на штрафмайданчики, вони були відправлені туди. Щодо вбивства співробітника СБУ. В день СБУ я попросив голову Служби безпеки України Валентина Наливайченка запросити родину загиблого співробітника, якого я нагородив орденом за мужність. І я їм пообіцяв, що я зроблю все для того, щоб вбивця представ перед судом. І це також трапилось на цьому тижні, коли блискуча робота контррозвідки Служби безпеки України, спецпідрозділу «Альфа» призвела не лише до арешту в співпраці з Міністерством внутрішніх справ більше 30 підозрюваних в функціонуванні збройної банди, яка, прикриваючись статусом
ті, хто нібито воює в АТО, насправді до фронту не доходили, стояли на псевдоблокпостах, які перешувалися і грабували людей. Вони затримані, підрозділи роззброєні, сотні стволів вилучені з них. Чим би вони, якими би корками вони не прикривалися, їм це не допомогло. А вчора при спробі отримати нелегальні документи на перетині кордону в Закарпатській області біля Ужгороду був затриманий вбивця. Виходи депутатів, людей там з якимись іншими владними повноваженнями, суддів або прокурорів, або міліцейських начальників не допоможуть. В таких ситуаціях ці люди понесуть заслужену кару, і це є лише прикладом ефективної діяльності правоохоронних